Цікаво, якими будуть результати ясновидиці з Естонії Ілони Калдер. Много людей, как будто бы они все сосредоточены, куда-то смотрят, они испытывают позитивные эмоции. Может быть, это какой-то концерт. Это музыка. Она очень спокойная, при этом очень сладкая. Не знаю, но ощущение присутствия животных. Что бы это могло быть? Давайте назовем это концерт в зоопарке. Давайте посмотрим. Це не сила повірити. На екрані справді концерт. Однак не зовсім звичайний. Бо партію на фортепіано виконує кішка на ім'я Нора. Талановита представниця кошачих навчилася грати у своїх господарів, американських музикантів. А литовський композитор Міндагаус П'єчайтіс, коли побачив ролик в інтернеті, написав музику. І вийшов концерт для музично обдарованої кішки з оркестром. У мене вдома поющий мопс. Мене це дуже умиляє. Ми, к сожалению, не змогли найти відео вашого поющого мопса, тому приготовили для вас такий сюрприз. Спасибо, очень приятно.